Глядить русський ленд-ліз, три автомата, рація, граната, сигарет-блок, магазинів куча, блок сигарет, ЛД-крос. Що? Пеке! Робочий? Думаю, да. Диви, русський ленд-ліз, та робочий 100%. Ти знімаєш? А? О, а це що сумки? БК? Та ебать. Я кажу, русский ленд-лиз самый лучший. Передай привет. Передаю маме привет, я повар. Годуюсь хорошо, одеваюсь хорошо. Да, мы не воюем. Мы не воюем. Мы сидим дома. Минка. Поставим растет. РПК есть? А? РПК есть. Еще один?